Сміємося, значить не здаємося. У Дніпрі організовують благодійні стендап-вечірки. Резиденти «Стендап Дніпро» виступають кожні вихідні. Днями сольний концерт провів Андрій Кит. Вхід за благодійні внески. 100% грошей підуть на потреби армії. Зараз хлопці збирають на тепловізор. Завітала на творчий вогник і наша Анастасія Вільхова. Під час війни кожен має займатися своєю справою. Андрій із таких. Свої 34 святкує не вдома, а в колі глядачів. Зазвичай виступає разом із іншими гумористами. Та з нагоди дня народження влаштував сольний концерт. Мені здається, основна зараз місія – це підтримувати бойовий дух місцевих хлопців. Тех, кто остался, и не хочется, знаете, впадать в депресняк, поэтому стараюсь юмором тоже помогать. Психологічні бесіди під час війни. Так хлопці називають свої стендап-вечірки. На повному серйозі читаю сообщення где-то дні 5 назад. У мене знайома працює на ЮМЗ. Їм вечором сказали, видадуть автомати. Я думаю, блядь, давай, я буду готовий. Я читаю, говорит, потому что на нас будут нападать со стороны Тополя. А я и пишу, а у меня проверенная информация, что будут стрелять только в твою дверь. Початком російської навали концерти з монологами перетворилися на імпровізовані виступи та спілкування з глядачем наживо. Сьогодні кепкують зі сцени про фейкові новини, тривожні чемоданчики, тіктокерські війська. Висміюють і голодранців російської армії. У нас є один спільний ворог, і нам дуже подобається, як люди згуртувались. І зараз ми усі такі, як один величезний українець, і ми знаємо, що якщо не сміятись, якщо це не обговорювати, якщо просто допомагати або просто думати, як це все складно, довго, скільки втрат, то окрім психологічної ями ти нічого не отримаєш. Ольга на концерт приїхала з Новомосковська. Каже, час страху минув. Хочеться повертатися до традиційного життя. Ти не можеш все время сидіти і боятися. В якийсь момент ти устаєш і починаєш потихонечку повертатися до своєї життя, до роботи, до друзям, до стендапу. Вхід на концерт за символічну ціну. Стартує з 50 гривень. За словами організаторів, квитки розлітаються, наче гарячі пиріжки. Хтось оплачує 50, скидає, а хтось за одного людину може скинути 1000. Сейчас вот мы делаем 3 недели подряд, каждые выходные, и билеты могут продаться буквально за пару дней. Концерт під назвою «Мама, я збираю на тепловізор», а хлопці і дійсно збирають. Уже накопили майже 40 тисяч гривень. Ми накопичуємо, тому що у нас є конкретна мета – це тепловізор. Ось, тому поки що вже третій тиждень ми збираємо, тому що ми розуміємо, що зараз людям важко кидати кошти просто так, тому ми робимо щось навзаєм. Приміщення нам надають теж безкоштовно. Це теж як волонтерський заклад. Ось. Да, що, апаратура, наскільки я теж знаю, нам либо предоставляється безплатно, либо за якусь символічну плату. Тобто все, що там ми інвестуємо, це наше час і наше вміння шутити. Із 15 резидентів «Стендап Дніпро» частина пішла до ЗСУ та тероборони. Ті, хто залишився, організовують концерти у вихідні. Придбати квиток можна або на сторінці в Інстаграм, або за телефоном 095-361-45-43. Залишатися на позитиві вам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».